Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про те, як ділиться обласний бюджет. Звідки беруться вільні лишки, або ж яким чином вдається досягти того, що бюджет перевиконується? Це неправильне планування, чи ж зростання економіки в нашому краї. Про це все згодом та спочатку пролог із нинішньої сесії. Нині депутати Хмельницької обласної ради 66 голосами «за» розподілили майже півсотні мільйонів гривень. Це гроші платників податків краю, які зібрано понад прогнозований план. Щоправда, не всі обранці задоволені тим, як саме розподілялися понадпланові надходження до фінансового кошика області. Про це чимало говорили і на президії облради, що відбулася напередодні, і в сесійній залі. Вирішення дражливого питання вбачають у створенні прозорого та зрозумілого механізму поділу коштів. Як варіант – конкурс мікропроєктів. Ми не хочемо прийняти те, що іншого і годі придумувати, бо давним-давно люди вже придумали. Механізм конкурсу мікропроєктів, який відкривав можливість, по-перше, доступу в рівних умовах усіх абсолютно, хто хоче отримати ті кошти. І цей самий конкурс би відкривав можливість виділяти кошти вже під проекти, які готові, під які вироблена відповідна документація. Або ми їх приймаємо, такі правила гри, які в світі існують, або ми їх забалакуємо і не допускаємо сюди, бо ми знаємо, як ділитися. Запропонований варіант бюджету – однозначно компромісне рішення, яке далося нелегко. Яскравою ілюстрацією того, що вибір був непростим, є приклад Нетішина. Там місцеві обранці не знайшли грошей на соціальну сферу, натомість спрямували їх на виплату зарплати. Тепер, на переконання першого заступника голови облдержадміністрації Володимира Кальніченка, справа честі обласних обранців фінансово допомогти місту у частині фінансування соцсфери Нетішина. Якщо Нетішин сьогодні взяв на себе фінансування заробітної плати по медсанчастині, значить знявши кошти з вирішення соціальних проблем, то, мабуть, обласний бюджет повинен був би, і він так і робить, не повинен був би дати на вирішення соціальних проблем, або брати на себе відповідальність за виплату заробітної плати. Через що дійсно це є компроміс. Пропозицій до розподілу кошторису за останніх кілька десятиліть від обласних обранців надійшло найбільше. Та для їх реалізації коштів перевиконання не вистачає. Дякую депутатам, що є критика. Вона стимулює. Якщо ви думаєте, що я не звертаю увагу, то дуже помиляєтесь. Я намагаюся враховувати максимально ваші пропозиції. Пристрасті довкола бюджету вирували і в сесійній залі. На переконання частини депутатів, обласний бюджет має розглядатися на окремій сесії, так як і державний кошторис. Розглядати сесію вільні лишки і сесію виконання бюджету окремою сесією, де кожна пропозиція буде обговорюватися, щоб це було прозоро, і люди, і ми визначилися всі разом, депутати, і куди правильно розподілити ці кошти, а щоб це не було кулуарно. Проте це вже стосуватиметься головного фінансового документа області уже наступного року. Результатом нинішньої сесії стало і ухвалення та внесення змін до низки цільових програм, які, сподіваються депутати, допоможуть покращити соціально-економічне становище краю та краян. Отже, більш детальніше про те, яким був перебіг нинішньої сесії обласної ради, що ухвалили і які результати від цього отримує кожен із краян, говоримо із нашими обласними обранцями. Доброго здоров'я, шановні гості. Знайомтеся, сьогодні до нас завітали Лозовий Вадим Миколайович, голова комісії з питань економічного розвитку, промисловості, підприємництва, енергетики, транспорту та зв'язку. Лілія Степанівна Брухнова, представник комітету з питань бюджету та фінансів. Вона ж репрезентує в нашій студії галузь охорони здоров'я. Іван Васильович Гладнюняк, голова комітету з питань бюджету та фінансів. По праву руку від мене Анатолій Антонович Улійник, член міжфракційної групи аграрії Хмельниччини. Саме за аграрний блок сьогодні розповідатиме він. І чекаємо у цій студії ще Івана Ярославовича Гончара, якого ви бачили у сюжеті, і який теж представлятиме в нас комітет з питань бюджету та фінансів. Отже, шановні гості, перше моє запитання, асоціативне.
Дивлячись на те, як сьогодні обласні обранці обговорювали бюджет, скільки було різноманітних запитів, які прямо чи опосередковано стосувалися все-таки виділення коштів в тій чи іншій галузі. Згадався дитячий мультик «Ми ділили апельсин, нас багато, він один». 50 мільйонів – багато чи мало для такої області, як наша, вільних лишків? Це неправильне планування? Чи це все-таки свідчення того, що ми розвиваємося, що ми стаємо на ноги після тих всіх криз, які час від часу струшують наше суспільство? Іване Васильовичу. Ну, я як голова комісії, не комітет, комісії по бюджету, можу сказати, що 50 мільйонів гривень, які було, це надзвичайно мало. І моє глибоке переконання, це говорю сьогодні на сесії обласної ради, це в першу чергу від низькокваліфікованого планування бюджету на 2016 рік. В чому проблема? Проблема в тому, що ми зобов'язані, приймаючи бюджет обласної ради на рік, він буде, повинен бути набагато більш напружений. Щоб в нас не було вільних лишків, які ми ділимо в літо або в кінці літа, і не встигають освоїти. І, безумовно, не повинно бути перевиконання. Моє переконання, економіка знаходиться в стагнації. Таких результатів економічних нема. Бідність, я наведу декілька цифр пізніше, але в першу чергу, що це 50 надзвичайно мало. Ми в основному зосередили кошти на охорону здоров'я, на ті проблеми, які нагальні сьогодні для суспільства і для нашої області. І ще інше, ті, хто зможуть це освоїти. Тому що сьогодні, ви самі розумієте, бюджет на рік залишилося всього-навсього 2 місяці. І за ці 2 місяці треба необхідно провести відповідні процедури освоєння коштів, правильно і економічно ефективно використати. Чи реально за цей період провести тендери? Чи немає таких сум в бюджеті, які потребують проведення, ну, власне, тих тендерних процедур? Можливо, вони є, тому що це є кошти, які приймає головні розпорядники коштів. Це було по їхній пропозиції. Сьогодні велика дискусія, яку ви, в принципі, бачили і на комісіях, це результат того, що багато депутатів обласної ради вперше стали депутатами. Вони не знають, що ця процедура почалася, ну, наприклад, 17-го року, вже ще в вересні місяці. Йдуть, є порядок проходження, він виписаний в бюджетному кодексі. Спочатку бюджетні запити тих головних розпорядників кошти, заслуховування, колегія. І тільки пізніше, на останньому етапі, попадає до нас. І сьогодні депутати зосереджують під увагу, як ділити. І, на жаль, дуже мало було розмови, як наповнювати. І ті популістичні пропозиції по наповненню, вони нічого не мають спільного з самою реальністю наповнення. Тому наше було сьогодні, я думаю, що консолідована точка зору всіх депутатів, це надзвичайно серйозно працювати на 17-му році, на програму соціально-економічного розвитку, де включити всі ці об'єкти. А говорити про економіку, ви самі, це буде смішно підйом економіки, коли надзвичайно низькі заробітні плати, високі ціни. І ми повинні говорити, що абсолютно розділ бюджету не сконцентруватися на 50 мільйонах. Повірте мені, це можливо вирішити якусь проблему. В одному закладі недостатньо коштів 50 мільйонів. А ми говоримо про всю область, де проживає 1,3 мільйона населення. Тобто вони край недопустимі. Але чим бідніші, тим більш остріше. Я б хотів назвати і задати тон, можливо, чуть ширше, ніж наше. Я сьогодні називав на сесії цифри. В 2014 році у нас тільки 37 тисяч сімей одержали субсидії. Сьогодні одержують 246 тисяч із 490. Тобто більше 50% населення домогосподарств одержують субсидії. І це ми говоримо про той момент, що ще не відбулося, скажімо, чергової хвилі призначення субсидій. Вадиме Миколаєвичу, скажіть, будь ласка, ті рішення, які ухвалені сьогодні на сесії, чи дадуть вони, на вашу думку, поштовх для хоча б невеличкого поступу для розвитку економіки в області? Чи нема таких програм загалом? Ми говоримо лише про проїдання. Так, ви знаєте, розподіл бюджету, я думаю, в будь-якому парламенті це завжди проблема. І в будь-якій країні. Да, і ті... Ну, завжди грошей не вистачає, і завжди бюджети погані. На які гроші, скажімо, є витратна частина. Сьогодні, як уже сказав мій колега, ви знаєте, не закладено взагалі нічого на розвиток. Ми пожинаємо тільки то, що, скажімо так, нам надали. Але проблема є в тому, що ту корову, яку не годуєш, да, ви її і доїти скоро не будете, бо вона вам не дасть молока. І сьогодні саме питання є важливим
закладення фундаменту майбутніх майданчиків, які ви принесли, саме економічний розвиток нашої області, розумієте? Але цього, на жаль, не відбувається. Ми дуже надіємося, що в 2017 році нам все-таки вдасться попрацювати з тими програмами, які будуть наповнюючими для бюджету. Тому що ми сьогодні латаємо дири. Тобто ми закриваємо гарячі питання, які нам потрібні. Ну, звісно, перепрошую, питання зарплати. Як би ти не тягнув ковдру, якщо вона коротка, тут зігрівся, ноги мерзнуть. Ну так, я розумію, але я ще раз кажу, якщо ми не розвиваємо жодні підприємства, якщо ми не переглядаємо, наприклад, стан тих підприємств, які можна оживити, тобто це можуть бути комунальні підприємства, які працювали, надавали прибуток, розумієте? Але сьогодні вони з якихось причин знищені. Може це причина може бути, знаєте, корисна може бути, не корисна, але так відбувається. Тому я би в першу чергу переглянув би ті питання, які можуть нам, і ті підприємства, да, які можуть нам надати при невеликому фінансуванні певний економічний результат. Угу. Анатолію Антоновичу, ви як представник аграріїв в обласній раді лобіювали питання виділення коштів на сферу саме аграрну. Чи вдалося домовитися з депутатами? І як ви вважаєте, чи погоджуєтеся ви з Вадимом Миколаївичем, що нинішня сесія – це лише результат її, це лише бюджет проїдання? Чи все-таки хоч десь вдалося закласти підвалини для розвитку або принаймні підтримки тієї аграрної сфери, тому що в багатьох Хмельниччина асоціюється саме як аграрна область? Ну, найперше хочу розпочати і підтримати Вадима Миколаївича, тому що розподіл бюджету починається найперше з створення підприємств, створення робочих місць, ті, які наповнять бюджет, а потім вже його ділити. І от саме тут про наповнення бюджету я би сказав, як аграрій сьогодні, то Іван Васильович не дасть нам, вибачте за грубе слово, збрехати, але на аграрії у нас давно ніхто не виділяє. І аграрії єдине, що в Хмельницькій області просять, не просять вони коштів, вони просять не мішати, скоріше всього. Не мішати. От то, що сьогодні в країні прийнято і новий закон про ПДВ, який ми маємо сплачувати, то от та корова якраз, ту, що ми не годуємо, наоборот, кінчаємо її доїти. Тому сьогодні і аграрна партія, і я особисто, і, мабуть, що 100% наших депутатів розуміють, що найперше – це наповнення бюджетів, і почати його з аграріїв, як з аграрної нашої області. Аграрії мають стати на чолі з підтримки і наших комунальних господарств, і наших господарств і заводів, ті, які сьогодні, ну, м'яко сказано, поки законсервовані, але надіюся, що вони будуть наповнювати нас бюджет, і я думаю, що це буде на краще і в найближчому майбутньому, в 2017 році. Чи закладені підвалини для цього в тих рішеннях, які бачимо сьогодні, ну, власне, багато дуже запитів було, багато було внесено змін у ті чи інші обласні програми. Чи далі буде рух від того, чи це буде тією сходинкою, яка допоможе в подальшому вже і сформувати бюджети наступного року, і спрямувати цільові кошти на ті програми, які все-таки нагодують ту корову? Сьогоднішній процес, який проходив в нас в обласній раді, говорить про те, що насправді в нас більше проблем, чим ми маємо коштів на це. І, безумовно, ми повинні переглядати наше бачення того, як формується обласний бюджет. Це перш за все. Іван Васильович сказав правду, що є бюджетний кодекс, який передбачає формування. Є бюджетні запити головних розпорядників, які доносять до Департаменту фінансів те, які є проблеми по галузях. Але ми з вами не повинні забувати і про аграрів, і про промисловців, які є наповнювачами цього процесу.
ну, бюджетного процесу. І тому ми зобов'язані будемо переглянути бюджет 2017 року, а саме його формування в тій частині, ну, дохідні, а не видаткові, щоб збільшити. Напевно, буде тісна співпраця з фіскальною службою, щоб з'ясувати, чи насправді всі податки 100% сплачуються. І також про те, що потрібно для розвитку бізнесу, для розвитку промисловості, для розвитку малого підприємництва, яке би нам дало збільшення дохідної частини в наступному році. Івана Васильовича, як ви ставитеся до ідеї щодо затвердження програми проведення конкурсу мікропроєктів регіонального розвитку Хмельницької області? Чи є доцільність саме в такому підході? Ну, я перед тим, як відповісти на це просте і дуже зрозуміле питання, хотів би сказати, що сьогодні не хотілося б на цій передачі розмовляти, що краще бути багатим і здоровим, чим бідним і хворим. Сьогоднішня передача може перетворитися те. Я хотів би сказати, ми сьогодні зобов'язані в першу чергу думати про бюджет. Не можемо сьогодні, тому що ви розумієте, аграрно, наприклад, підтримання галузі аграрної, це все абсолютно сьогодні приватний бізнес. Ми повинні говорити, якщо ми підтримуємо на селі, то цільових, кого ми підтримуємо? Вчителя, пенсіонера, бідну людину, по соціальному захисту і так далі. Тому що бізнес нехай розвивається, платить податки. Друге питання. Ми сьогодні маємо проблеми колосальні в медицині, в медико-охороні здоров'я, в культурі, в освіті, в соціальному захисті. Ми, в першу чергу, ніхто за нас це не зробить, ніякий бізнес. Це перше питання. Друге питання. Не треба змішувати бюджетний процес і програми, які соціального розвитку. Для цього повинні бути кошти, в першу чергу, державні. Тому що якщо ми, наприклад, на підтримку аграрного бізнесу говоримо, що ви виділили з обласного бюджету в 2016 році 3 мільйона гривень, це в нікуди ніщо. Тому що за 3 мільйона гривень і маленьке підприємство з 1000 гектарів не побачить ніякого ефекту. Зиску. Так, тому ми сьогодні, наш бюджет розглядалися, це питання, в першу чергу, в медицині, і лева частка попала в медицині, купити необхідне обладнання, лікарства, покращити хоч чуть-чуть, спасти тих чи інших людей. По культурі ми напрацьовуємо на те, щоб мали можливість одержати кошти з державного бюджету, бо немає програми. От активна позиція наших депутатів, Вадима Миколаївича, Лілії Степанівни, якраз і на це націлено. Зрозумійте правильно, ми не повинні думати за все. Ми в першу повинні чергу думати за те, хто залишився. Я назву вам цифри, які також дуже важливі, чому сьогодні у нас понизився рівень заробітної плати в області, був на 14, зараз на 22 місці. У нас всього 4, на сьогоднішній день 413 тисяч пенсіонерів, працюючих 210. Тисяч. Я вже вам говорив, було 37 одержали субсидію, а сьогодні одержується 246 тисяч. Разом з тим в нашій області зросла кількість осіб працездатного віку, які не працюють. Ну це ж держава стимулює, тому ми сьогодні не можемо. Ви зрозумієте правильно, обласна рада – це не парламент, який приймає закони. Ми виконуємо те, що абсолютно некваліфіковано прийнято в Києві. Відповідь депутат відповідає. Чекайте, не депутат відповідає. І коли ми говоримо аграрії, ми повинні також розділити. Це фермер, який має там якийсь участок, приватна садиба, чи люди, які мають 30-40 тисяч гектарів землі, і в чому, які мають в Хмельницькій області, і що їм треба допомагати? Щоб вони літали, один самоліт поміняли на два самоліти, чи що, чи вертольоти ще прикупили, так далі. Тому сьогодні, а подивіться, що відбувається в лікарні. Подивіться, як люди роблять ці операції, подивіться комуналка, яка, в принципі, перекачується бюджетні кошти на загальнодержавному рівні. Чому у нас 246 тисяч вдаються субвенції? А для того, щоб легше було збирати, бо олігарх би з кожним повинен був судитися, щоб той, хто не може заплатити. То тому цей бюджет просто перекочовує. Як ви проаналізуєте, яка сума, про яку суму йде річ, то ви побачите, що це складає майже 2,5-3 мільярда тільки по нашій області. Тому моя позиція, я не хотів би, щоб ми це говорили, от ми все зробимо. Ні. От є медицина, я згідний підтримувати медицину. Є питання освіти. Що стосується бізнесу, те, що сказав мій товариш Вадим Миколаївич, питання безумовно, це повинна державна програма, це повинні бути чітко пріоритети в державі. Ми не можемо утворювати бізнес за рахунок бюджетних коштів, не рішивши саме нагальні питання. Ну скажіть, хіба задовольняє сьогодні рівень заробітної плати в охороні здоров'я, в освіті, в медицині, в бюджетній сфері, будь-які? Він край низький, він не стимулює споживання, він стимулює бідноту. І ми не можемо на області рішення. І сьогодні зрозуміло, що це питання мали би вирішитися на рівні Верховної Ради. Разом з тим, люди з
покладають свої надії на депутатів обласних, що вони тут ближче, що вони на місці, що можуть зробити і що роблять обласні обранці для того, аби все-таки покращити стан справ в тій самій галузі охорони здоров'я. Купується дороговартісна апаратура. Ми маємо чималі видатки в цьому бюджеті саме на медицину. Але який це відсоток від потреби? Чи знову ж це перекладаємо ми, ну, область бере той вантаж, який мала би виконати на рівні держави, скажімо там, виконавча гілка влади? На сьогодні із 57 мільйонів, які розподіляла обласна рада, сьогодні 20 мільйонів виділено на охорону здоров'я. Я вважаю, що це не малий відсоток, це достатній. Але, звичайно, він не задовільняє всі потреби в охороні здоров'я. Якщо говорити про сьогоднішній розподіл, то прерогатива надавалася обласній лікарні, яка є, ну, основною лікарнею в нашій Хмельницькій області, і потрібно там сучасне обладнання. Також кошти виділялися на Хмельницьку інфекційну лікарню. Це закупівля дихального апарату і на інші такі потреби, які насправді потрібні. Також давайте не забувати про те, що в 2016 році, на початку цього року, обласний бюджет взяв на себе досить великий тягар – це фінансування професійно-технічної освіти. Не вистачало на неї 25 мільйонів. І на сьогодні ці всі питання вирішені, враховуючи те, що жодне професійно-технічне училище не закрите. Так, пройшла модернізація, пройшли деякі зміни, але вони тільки на краще. І на сьогодні, на сьогоднішній сесії близько 7 мільйонів виділено на те, щоб про професійно-технічним училищем не було ніяких, ну, таких питань гострих стояло, що в заробітній платі, що по студентах. Тому обласна рада на сьогодні працює, працює досить плотно з рідним, з розпорядниками коштів. І не можна говорити про те, що, ну, якби нічого не робиться. Робиться достатньо, але хотілося б, звичайно, більше. Ми б хотіли мати сучасні обладнання у всіх лікувально-профілактичних закладах, щоб були належним чином проведені ремонти. На сьогодні ми робимо для себе пріоритети, визначаємо, що робимо, наприклад, капітальний ремонт в шпиталі учасників війни, тому що там на сьогодні лікуються люди, які пройшли Велику вітчизняну війну, і також наші воїни, які воюють в зоні проведення антитерористичної операції, щоб там було достатньо належні умови для їхнього перебування, і вони також отримували фізіотерапевтичне обладнання та різні реабілітаційні заходи проводилися. Тому немало проводиться, але, як ви говорили з самого початку, коштів не вистачає, їх брак. Ну, в цьому плані, звичайно, буде працюватися. Анатолію Антоновичу, на вашу думку, чому так багато депутатських запитів на нинішній сесії? З чим це пов'язано? Це популізм, це невміння і небажання або незнання, як правильно працювати з апаратом обласної ради, з виконавчою гілкою влади області, що все виноситься запитом на сесію. Ну, найперше хочу сказати, що, мабуть, якщо в процентному відношенні, то, мабуть, 99 на 1%. Тобто 99 запитів – це все-таки ті запити, які дійсно сьогодні показують картину нашого життя, нашої громади, всієї Хмельницької області. І якщо взяти по аграріях три запити – ті, які саме більше болющі. Якщо взяти по сьогодні… Цікава думка, і також вона по наповненню бюджету, по перегляді оцих використання в оренді паїв, які є невитребувані паї, це також дуже цікава думка. То повірте, на сьогоднішній день моя особиста думка, що все-таки 99% це тема, це картина того, з якою ми живемо. І саме цікаво на сьогоднішній день, я хочу і підтримати Івана Васильовича, він каже, що крім аграріїв є в селі пенсіонери, вчителі. Я би, на свою думку, і так думає, мабуть, що вся аграрна партія, якщо сьогодні є фермер, є великий землевладець, якщо він сьогодні в селі, то що сьогодні робить і
моя корпорація, моя, а наша, то що інші. Якщо ти сьогодні працюєш в селі, ти маєш нести повну відповідальність, крім бюджету, ти маєш нести відповідальність за релігійну громаду, за школу, за той самий медпункт. Абсолютно. І взагалі за пенсіонерів, то при тій допомозі нагально. Ну, у нас свого часу начебто була заведена така практика того соціального партнерства. Добре, якщо воно спрацьовує, але спрацьовує ж не всюди. Є вона соціальна практика, і мабуть, що всі сьогодні по соціальним угодам працюють, так, з гектара виділяють. Ну, для прикладу, корпорація «Сварохвестгруп» сьогодні 100 гривень з гектара, це йде пряма співпраця з тою чи іншою сільською радою. Будь ласка. Якщо додам, да, стосовно аграрії, сьогодні в області відбуваються дуже серйозні зміни, так, і я думаю, що сьогодні нема жодної компанії, яка займається виробництвом сільгосппродукції, яка би не підняла, скажімо, рівень соціальних виплат, а також виплат відсотка за паї. Я думаю, що це стосується абсолютно 100% в області, і підняли майже в два рази. Разом з тим, шановні гості, під час нинішньої сесії виконавча гілка влади прозвітувала про хід виконання низки програм. Чи задоволені ви тим звітом? І чи реально реалізувати ту чи іншу програму, якщо на неї там виділяється 0,0 коштів, виділяється тими ж самими депутатами, які голосують програму, а потім не виділяють на неї кошти? Добре. Будь ласка. Стосовно бюджету, програм і фінансування, угу. Да? Тобто, як вже було сказано тут в студії, буває так, що не потрібно виділяти якісь кошти, краще не заважати, скажімо, працювати тому, що є. От. Ви знаєте, я думаю, що створення умов саме в області, да, могли би дати, скажімо, той поштовх в економіці і в розвитку бізнесу. Да? Ну, ми вже обсуждали якось з колегами створення свого роду таких технопарків. Тобто для цього, звісно, що нам потрібна інфраструктура, дорога. Для цього нам потрібні там вода, газ і так далі. От. Вадим Миколаївич, за кордоном це є майданчик, до якого підведені всі комунікації, звісно, і так далі. Ми про це говоримо вже років 10, щонайменше, я пам'ятаю. Так. Але візи нині там. Чому? Візи нині там. Але ми його, я вам хочу сказати, намагаємось не то, що зрушити, а все-таки дати йому такий поштовх, щоб він запрацював. Що для цього не вистачає? Чого? Бажання. Бажання є. Вміння. І в програмі на 17-й рік ми закладаємо як основний, скажімо так, з пріоритетів розвиток саме цього напрямку. Розумієте, що відбувається? Да? Якщо ми дивимося на досвід країн той самої Польщі. Туреччини, Польщі і так далі. Не будемо вже казати про країну-агресор. Да, вони пішли цим шляхом, і інвестор, коли створюють умови, він приходить і розвиває, скажімо, той регіон. Що відбулося в Польщі, наприклад, коли пішли торгівельні мережі розвиватись в Польщі? Да? Тобто спочатку влада їх звільнила від оподаткування, наприклад, на певний період, від 7 до 10 років. Але що відбулося? Створили робочі місця. Так, люди отримали зарплатню, то, що дуже необхідно для нас сьогодні. Да? І ті малі підприємці, і малі підприємства, вони стали постачальниками в цій мережі, розумієте? І таким чином почало розвиватись виробництво і інші галузі. Що заважає зробити це на Хмельниччині? Таке невеличке диво економічної Хмельницької області. Будь ласка. Ну, я хочу просто ще сказати, прості люди давним-давно сказали, в чому проблема. Що риба гниє з голови. Якщо появляються некомпетентні постанови Кабінету міністрів, наприклад, ми сьогодні говорили з депутатами по 395 постанові 24.06 цього року, де абсолютно 100, те, що ми говорили, правильні речі, що треба те піддержка, а в той же час підсипається дорога, робиться огорожа і так далі. Це постанови Кабінету міністрів, і не от те, що говорять мої колеги, і я підтримую всіх сказаних в суді, вони повинні закладати, а ми вже далі самі, як в матриці, повинні далі. А якщо там абсолютно йде дерибан, якщо там не зрозуміло, куди витрачається, якщо немає програми соціально-економічного розвитку державної, то скажіть мені, як може область самостійно визначити
визначити державну політику. Розумієте? Тому питання перше. Повинно бути компетентний уряд, повинно бути компетентні депутати Верховної Ради спільно з обласною державною адміністрацією, обласною радою вирішити питання. Цього сьогодні, на жаль, немає. І ці всі розмови, які будуть зводитися, я ще раз кажу, за одну тему, що краще бути багатим і здоровим, чи бідним і хворим. Суспільство хворе, люди хворі, і ми сьогодні повинні щиро, відверто говорити з населенням, що рівень зарплати надзвичайно низький, рівень компетентності надзвичайно низький, реалізація надзвичайно низька. А ми хочемо старий розбитий Запорожець модернізувати і ганяти як Феррарі, і ганяти як Мерседес. Це нереально. Разом з тим, цього року на цій сесії, депутати прослухали хід виконання програми того соціально-економічного розвитку нашої області. Я б просто сказав, це просто бла-бла. Нічого там немає. Іване Ярославовичу, до нас приєднався. Я приєднався до розмови. Тільки з успіхом провалилася моя пропозиція голосувати бюджет постатейно. Вона провалилася з тріском. І можна говорити дуже багато на камері гарних речей, але сьогодні фракція «За конкретні справи», фракція «Блоку Петра Олексійовича Порошенка» не дала ні одного голосу. Це свідчить те, як ми хочемо прозоро ділити бюджет. Далі була пропозиція Панчука, що Іван Васильович, я чую, говорить по 395-й постанові. Знову, коли 15 мільярдів закладено в бюджеті на 17-й рік ручного розподілу коштів, вона теж була успішно провалена. Це свідчить про те, що ми можемо багато говорити, але коли приходить діло до справ проголосувати і натиснути кнопку, люди чомусь відмовляються. Відно, напевно, їм простіше його ділити десь за закритими дверями. Напевно, простіше, коли ми говоримо за цю постанову, ми повинні всі говорити і доносити до Кабінету міністрів своїми зверненнями, своїми запитами, що так не можна, 15 мільярдів у ручному режимі. А потім появляється дійсно його рожі, появляється, вибачте, підсипка, це покраска заборів, ну, ремонт молотка по-простому. Тому, напевне, треба доводити в сесійній залі голосуванням за ті чи інші проекти рішень. Може, вони десь порушують рівень, там… Це рівень обласний? Вирішення питання? Навіть рівень… Ми можемо говорити, що це не обласний рівень. Але ми повинні, наприклад, обласний бюджет голосувати. Це йшло б мова про обласний постатейно. Хто надасть які пропозиції? Разом з бюджетом голосувати програму соціально-економічного розвитку, а потім голосувати разом бюджет під цю програму. А не так, що ми прийняли рішення, ми розділили, який регіон кращий, ліпший, тут не залежить від регіону. Ми маємо бачити, що ми хочемо створити в області, що ми бачимо в області і для чого ми прагнемо для області. Ми сьогодні говоримо за аеропорт, давайте кинемо всі гроші в аеропорт для того, щоб він був. Це ворота, у нас є Сатані, у нас є Кам'янець, у нас і буде Меджибіж. Давайте одного разу зберемо ці всі кошти, вільні лишки і виділимо туди, а не на ремонт молотка. Давайте виділимо ті статті, які потрібні для області, що потрібно для розвитку області. На сьогоднішній день аеропорт Іване, потрібний. Ярослав, перепрошую, щодо аеропорту, у мене запитання відразу. Коли є одне підприємство, яке знаходиться в приватних руках, а без нього те, що є в комунальній власності, ну, абсолютно нікому не потрібне, давай. Яким чином, ну, можливо, я не права, можливо, щось змінилося, але наскільки в мене є інформація, все обладнання, яке було свого часу там. Ну, обладнання, давайте я вас перебиваю. Угу. Обладнання на сьогоднішній день все вивезено. Обладнання було аероруху. Аерорух – це була його власність. Вони забрали своє обладнання. На сьогоднішній день є територія, є приміщення комунальної обласної ради. Стільки ми не спорили, стільки судових позовів, стільки запитів я в СБУ не написав, будучи на посаді, для того, щоб повернути ту землю, яку район через Держземагентство розподілив, не доходило до конкретного логічного завершення. Ми добилися тільки того, що «Украерорух» забрав своє майно. На сьогоднішній день майна іншого власника на території аеропорту, я можу запевнити, немає. Тому нам треба думати, або ми цього року втратили, на аеропорти України було з держбюджету виділено по 50 мільйонів на кожен аеропорт. Якщо б ми виділили на початку квітня з бюджету обласної ради
40-50 мільйонів на відновлення аеропорту, ми б отримали 50 мільйонів з державного бюджету, і аеропорт був би вже готовий до зими. Мені здається, трошки не так. Вадиме Миколаївичу, ваша думка. Так, ви знаєте, що ми не попали в цю програму, і навіть заявку ми не подали, тому що ліцензії у нас немає. Ліцензії не було, так? Це перше питання. Тому з аеропортом дуже складне питання, і ми також ініціюємо, піднімаємо, всі вивчаємо. Да, абсолютно сьогодні нема депутата обласної ради, який би не переймався цим питанням. Так, Іван Ярославович, так? От, тому це досить складне, і, звісно, це ворота, звісно, що для економічного розвитку це також дуже важливий стратегічний об'єкт. Ми це також розуміємо. Та, взагалі, для Хмельницька і Хмельницької області це стратегічний об'єкт. Разом з тим, всі говорять про відкритість, чому в такому разі не були проголосовані пропозиції, на вашу думку? Голосувати бюджет, обговорювати бюджет безпосередньо в сесійній залі. На жаль, ми вже були тут, я не був. Нас на засідання постійної комісії, Іван Ярославович, члени постійної комісії Елія Степанівна аналогічні, ми проголосували одноголосно за те, щоб питання було прозоро. Ми далі будемо наполягати на тому, щоб це питання розглядалося прозоро, в залі, можливо, одним окремим питанням. Але тут треба сказати одне. Необхідно звернутися до голови обласної ради, який формує порядок денний з такою пропозицією, я думаю, що він піде на зустріч. Це не страшне. Питання в другому, що стосується аеропорта. Тобто я підтримую Івана Ярославовича, що стосується прозорості, відкритості і компетентного розгляду питання, що стосується бюджету і програми соціально-економічного розвитку, як одного цілого. Друге питання, що стосується аеропорта. Безумовно, за рахунок, сказав би, дрібних коштів, які є в обласному бюджеті, тому що є ще обласні комунальні заклади, коштів недостатньо. Одна з варіантів, на жаль, він сьогодні дуже слабо пропрацьовується, це питання. Ми говоримо, що в місті надзвичайно багато грошей, що є гроші на депозиті, що є все. І до цього питання не злучається міська влада. Необхідно, я б вирішував і пропонувати буду, віддати це місту, а область буде допомагати і держава. Ресурс, тому що 99% користуватися аеропортом буде місто, як і багатьма інфраструктурами, які є в місті. На сьогоднішній день ця проблема залишилася сам на сам з обласною владою. Ну, скажу чесно, що я не бачу потуг і можливості на рівні обласної державної адміністрації, на рівні обласної ради вирішити це питання, тому що тих коштів завжди. Тому що, зрозумійте, при перерозподілі коштів, ти комусь даєш, ти робиш добро, не забувайте, і робиш зло в той же самий момент, бо таку ж суму коштів ти вилучаєш з іншого напрямку. Тому нам необхідно зібратися. Але для цього є в першу чергу обласна державна адміністрація. І зрозумійте питання. Ми сьогодні розглядаємо бюджет, ну я хотів, з самого початку говорив, це послідня стадія, це просто голосування, але формує бюджет, бюджетні запити, формують питання департаменти, формують управління, виходить на колеги обласної державної адміністрації, колеги розглядає і вносить тільки тоді. Процедуру іншу ми не можемо запропонувати в обласній раді, тому що це виписано в законі і в бюджетному кодексі. Скажіть, будь ласка, чи можливо проводити оті зібрання колегії облдержадміністрації, виконавчої гілки влади і законотворчого органу, яким є, в принципі, на рівні області, представницького органу на рівні області? Це можливо обговорювати відразу? А я можу задати питання, так? Навіть своїм колегам задав, тому що, можливо, це мені треба задати в залі. Я не знаю, от я голова бюджетної комісії, якийсь досвід був чи головою ради, головою адміністрації, є Іван Ярославович, якому я адресую питання. А чи він запрошується на колегію обласної адміністрації, коли розглядається такі питання? Я одразу за себе скажу. Я ні разу не був запрошений, мені ні разу не поступало, і я тільки маю можливість, коли вже документ поступив на засідання постійної комісії. Тобто виходить, що виконавчій гілці влади не цікаво? Що думає про те, що... Розумієте, ми зараз більшість варіантів нам бюджет нав'язують. І нам його вкидають в останній момент і кажуть, от ви не проголосуєте, там є соціальна для атошників, ви не проголосуєте, там є, вибачте, момографічний апарат, ви не проголосуєте, от ви в тому десь будете винні. Але на колегії обласної державної адміністрації, я думаю, повинні запрошувати голови фракцій хоча б, голови фракцій, які ми мали хоча б в курсі доносити до своїх депутатів, які входять в фракції, знати, що твориться в цьому бюджеті. Мене теж не запрошують. Щодо аеропорта, він сьогодні знаходиться в управлінні обласної державної адміністрації. Я пам'ятаю, як пан Загородній говорив, що в нас будуть самоліти сідати. Але я сьогодні бачу, що самоліти не сідають. Дійсно, ніхто не веде переговорів з містом. Саме основне, місто може потягнути цей тягар.
аграр. Але з містом треба говорити теж предметно, що ми вам даємо, наприклад, аеропорт, він є збитковий, ви мусите в нього вложити 100-120 мільйонів, ми даємо вам ще щось взамін, для того, щоб ви могли потягнути цей тягар самі. Ніяких переговорів, я можу запевнити, на даний момент не ведеться. Є тільки розмова на камеру, що ми, може, віддамо місту. Ну, може, це не предметна розмова, може, це сідає керівництво міської ради, сідає керівництво обласної ради, адміністрації. Теж кличуться голови фракцій для того, щоб ми зрозуміємо, що все одно політичної складової від це не уникнути, щоб ми сіли всі разом за круглим столом і подумали, як це все зробити. На даний момент таких пропозицій немає і тільки є розмови. Ну, ініціативи також немає з цього питання. Але місто не має виходити з ініціативою, повинна виходити в область. Значить, ми маємо просто створити цю ініціативу. Шановні, то давайте на цьому працюємо. Мені здається, що у нас просто немає по цьому закладу конкретного бізнес-плану. Коли буде бізнес-план і коли ми будемо знати, що ми з даною структурою будемо робити, тоді навколо неї згуртуються ті люди, які будуть здатні вести переговори і підняти даний заклад. Це перш за все. Хочу сказати з приводу того, що у нас проходить на бюджетній комісії. Цього разу, коли ми розглядали бюджет, була розмова про те, щоб засідання бюджетної комісії Хмельницької обласної ради проводити не тільки з членами, депутатами обласної ради, а залучати і керівників об'єднаних територіальних громад, мерів міста, щоб була більш предметна розмова. Чому? Є власний обласний бюджет, є трансферти, є кошти, які надходять з державного бюджету. І також ви знаєте, що ми зараз проходимо статтю такого певного адміністрування, де проходить децентралізація. Так? Процес децентралізації – це є кошти в об'єднаних територіальних громадах. Ми не знаємо про їх лишки, про те, де вони знаходяться і де ті кошти використовуються. На які програми вони спрямовані. Так, і, на жаль, нам мало було на цього разу, Іван Васильович підтвердить, заслухати тільки представника фонду державного офісу реформ, з приводу того, куди йдуть, на які програми. Ми всі повинні чітко розуміти, що в громадах дуже багато накопилося коштів. Але ми всі розуміти, що виконавча майстерність і обласна адміністрація, напевно, на сьогоднішній день ми можемо запитати про відрядження з департаменту фінансів громади, чи їздили люди, щоб допомогли громадам використати кошти. Тобто тих самих голів об'єднаних тергромад треба вчити. Зрозуміло, там якісь навчання проводять, але це відповідальність. Тобто вільні лишки в об'єднаних тергромадах, в районних радах – це відповідальність виконавчої гілки влади на рівні області? Це певна проблема, яка на сьогодні є. І те, що вони не вміють їх використовувати, ті кошти, або, скажімо так, не знають, в які проекти їх залучати, ті кошти. Оце основна проблема. Ну, ми всі повинні розуміти, що на сьогоднішній день до півмільярда коштів є в Хмельницькій області і десь є лишки в місті. На сьогоднішній день це складає 600-700 мільйонів. Якщо ці кошти було б розділити між вчителями і лікарями, ми могли б піднести в два рази майже заробітну платню вчителям і лікарям. І це був би ефект мультиплікації, бо вчителі і лікарі отримали б заробітну плату, сплатили б як мінімум 30-40% до бюджету податків. Далі вони б пішли в магазин, купили продукцію сільськогосподарську, яка би не була, люди би купили техніку і пішов би ефект мультиплікації цих коштів. На сьогоднішній день ці кошти, грубо говоря, лежать. І держава втрачає розвиток, ми не розвиваємося. Те, що було пріоритетом намальовано, що ефект децентралізації дасть великий пріоритет, поштовх в розбудові економіки, ми бачимо, що ефекту немає ніякого, того, що немає правильного господарювання на місцях. Мені здається, що моя суб'єктивна думка, що це от такий бути хорошим паном на своїй території, чи ні? Ні, ви знаєте, що Іван Ярославович зараз говорить про класику, правила економіки, збагачуючись. І коли одна людина збагачується, вона в подальшому дає поштовх для збагачення інших членів сім'ї, суспільства, розумієте? Згодна,
це підвищує, скажімо, загальний рівень життя мешканців. Але це... Я переб'ю вас. Якщо збагачується одна людина, Ахметов, Коломойський, Пінчук чи інші олігархи, в тому числі обласного рівня, в нас ми ж не говоримо тільки загальнодержавні, а в нас такі ж самі обласні олігархи збагачуються. Якщо ви проаналізуєте, хто володіє землями, заводами і так далі, то якщо вона одна збагачується людина, то від цього толку для жителів області ніякої. Ми не говоримо питання, ми говоримо питання про тому, що в першу чергу, я не випадково спочатку говорив ці дві цифри і хотів загострити. Якщо в нас 200 тисяч офіційно працюючих, а 413 тисяч пенсіонерів, от вам питання. Якщо в нас 37 тисяч було сімей, в 2014 році одержали субсидії з держави, а сьогодні одержали 246 тисяч, оці ці показники, які все ламають. Тому що чим бідніше населення, відправляємо назад, то всі, далі задача не вирішується. Питання може вирішитися в одному, що держава в лиці президента, в лиці, безумовно, Верховної Ради Кабінету Міністрів, повинна написати правила ігри, які для всієї країни. Якщо вони написали ті правила, які є, нічого в області на краще не зміниться, а тільки змінюється. Я можу сказати, що 5 років назад студентів було десь 1000-1500 з України вчилися в Польщі. Сьогодні ми вже говоримо по 80-100 тисячах студентів, виїжджає молодь. Сьогодні ми говоримо о робочих місцях, але сьогодні вже працівників немає. І сьогодні що відбулося? Земля концентрується в великих структурах, їм не потрібно населення в селі. Тому сьогодні відбувається, коли ми не проведемо земельну реформу, не розберемося, що нам потрібно, ми вже вам сказати, в Польщі. Для Польщі це дуже важливо. Разом з тим, нас залишається там. Це проблематично. Тому якщо в Польщі поляк говорить, що якщо він має 100 гектарів, це дуже велика господарка. А в нас в 1000 гектарів, і це на дуже маленьке господарство. Вся та проблема. Тому ми не сьогодні, ми говоримо о бюджеті. Але якщо ми будемо говорити про бюджет чисто як виконання, це нічого. Послідню цифру Іван Ярославович говорив на сесії, на комісії, і він загострив. Ми говоримо про те, що територіальні громади не виконували. Та я хочу сказати, що обласний бюджет буде виконати, не використати десь біля 100 мільйонів за щодо кваліфікації. І послідня фраза. Ви розумієте, ви правильно сказали. Хто буде вчити? А я говорю, хто цих вчителів буде вчити? Бо вони навіть не знають вчителі, як пояснити, як використовувати кошти. Анатолій Антонович, чи погоджуєтесь ви? Ну, найперше, Іван Васильович, не погоджується з тим, а скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день, чи маємо ми сьогодні де навчити фрезеровщика, токара, слюсара? А чи не робота це бувшої нашої обласної ради, коли ми зайнехали наше ПТУ? То славнозвісне ПТУ, ми сьогодні не маємо робітничих професій. Ви сьогодні говорите, чи землевласник надає роботу, повірте, на селі роботи дуже багато, починаючи від високотехнічних тракторів, які сьогодні на комп'ютерах їздять, і це сьогодні вже з вищим образуванням людина сідає. І кінчаючи тим самим слюсаром і зварником, якого немає де взяти сьогодні. Хочете, я вам скажу, розумієте, кругом в розвинутих країнах є замовник на професію. Є професія, є держава, і, я думаю, сільське господарство, у нас є ПТУ, повинно певне скласти замовлення, що нам потрібно. Ми не повинні вчити, лише би вчити. У нас, вибачте, кучу юристів, адвокатів, купу економістів, а економікою нема кому керувати. У нас так само для того повинно бути державне замовлення сільськогосподарської галузі, скільки нам потрібно, повинна фінансувати сільськогосподарська галузь, обласний бюджет і державний бюджет. Так, що можуть обласні депутати зробити на цьому рівні, якщо ми не в тих умовах, які ми маємо. Маємо таку Верховну Раду, маємо такий бюджет, такі правила гри закладені. Я закінчу, що сьогодні не буду говорити. Сказати питання, те, що сказав Ярослав Ярославович, якщо ви розумієте, ми кажемо готувати замовлення, і людина закінчує і приходить на 100, ну, на 1000-1500 гривень на зарплату, чи на 2000. Який смисл готувати, якщо готов спеціалістів для того, щоб вона закінчила медучилище, поїхала в Португалію дивитися за стариками чи в Італію? Питання заключається в тому, що без підняття рівню заробітної плати, без зняття пенсій, це тупіковий варіант. Немає шансу. Щоб ми не готували, людина з дипломом приходить, якщо вона має трошки кебу в голові, та вона ніколи не погодиться працювати на 1500, тому що це може вона затратити на 5-6 днів. І комуналка яка. Тому це в нікуди шлях замовляти. Вадим Миколаївич, підсумовуючи, в нас 30 секунд. Загалом, чи можуть в таких умовах обласні депутати
прийняти і профінансувати ті програми, які б дали все-таки реально підвищити рівень життя батьків. Якщо це будуть реальні програми, то депутати за них проголосують і вони дадуть. А якщо це отакий популізм, як казали колеги, і просто не про що, то, звісно, ніхто це не підтримає і вони ніякого нинішній склад, не дадуть. Нинішній склад обласної ради – це популісти? Ні. Чи все-таки правда? Ні, я хочу сказати, що колеги якраз вивчають питання і працюють над розвитком області. Обласна рада має резерв і потенціал. А стосовно на цьому на сьогодні наш час завершений. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Тема не вичерпана, ми до неї повернемося. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.